Україна проти розведення сил по всій лінії розмежування на Донбасі. Про це міністр оборони Андрій Загороднюк заявив інтерв'ю Агентству Інтерфакс Україна. Чиновник переконаний, процес може зайняти роки, що призведе до заморожування конфлікту. Ми виступаємо проти розведення по всій лінії, адже такий шлях є помилковим і таким, що суперечить самій суті мінських угод. З ким розводитися, якщо вони повинні просто роззброюватися. Насправді є багато причин, але це основна. Це як різні треки, які не збігаються. Цю війну можна завершити. Вони повинні просто виконати мінські угоди і піти. Здається, би, абсурдна ситуація. Чоловік говорить про те, що треба примирення, і при тому говорить, що Україна не, не, не хоче, щоб розведення відбулося по всій лінії розмежування. Поясніть ну, глядачам, бо тому що я навіть. Не можу зрозуміти. Я я ячучу думаю, це абсурдна думка. Ваша точка зору можливо, це спроба ем, грати вже в ту гру, яку на жаль почали не ми, але ми вимушені її підтримувати. І е, гра це під назвою е, є мінські угоди, ми від них не відступимося. Це слова. Путіна на нормандській зустрічі, яка нещодавно відбулася, де він чітко зазначив, що ми будемо виключно по алгоритму мінських угод іти. Це означає, що вони хочуть дотримуватися вигідного для себе алгоритму дій, за яких спочатку вибори, а потім контроль України над кордоном. І якщо вже Путін акцентує увагу на тому, що мінські угоди ніяк інакше, а всі мовчки кивають, то напевно Україна робить цими вдалими або невдалими, треба далі глибше аналізувати заявами Загороднюка. Іншу тезу, якщо вже дотримується мінських угод, то давайте роззброютися, давайте припиняйте вогонь. Тобто, і ось ця заява, мені здається, йшла в розріз оці, оцих тез, які ми чуємо від Російської Федерації. Якщо вже дотримуватися і ви бажаєте там. До кожної букви дотримуватися, Тоді йде зупинка вогню, де розброю. Ну бачите, все одно ви мене не переконали. і Я сподіваюся, що і якщо мене не переконали, то і глядачів, бо тому що частина глядачів дивляться, які нас дивляться на непідконтрольній території е українській владі, то вони, наприклад, можуть пригадати, а зараз там, наприклад, їхня ідеологічна пропагандистська машина пригадує, що відбулося 5 років. А рівно 5 років тому, в цей день, розбомбили дорогу в мікрорайоні Донецьку боса. І ви знаєте, що обстріл вівся, власне, з боку е, тодішнього ДАПу, е, Донецького аеропорту, де, який контрольований був тоді якоїсь там 92 го чи яка там аеромобільна бригада десантики. І, власне, е, там багато дуже загинуло абсолютно мирних людей. І як зараз пояснити тим людям, що спочатку е, кордон, а потім вибори? Ну, розумієте, це ж ти більше міністр оборони, який пробує шантажувати. Ну, це ж абсурд. Чи не так. Дивіться в словах міністра оборони. Я багато незрозумілого почув для себе. Ну він каже, що розведення сил воно затягнеться чи може затягнутися на роки, що призведе до заморозки конфлікту. Вибачте, будь ласка, заморозка конфлікту це припинення війни. А припинення війни це припинення смертей цивільних, військових, це припинення руйнації. Це краще ніж війна. Так, це гірше ніж перемога, ніж повернення Донбасу в Україну. Так, це гірше, я, я погоджуюся. Але це краще, ніж навіть е, е, нинішня фаза війни. Не активна, ну, але в, але, в, але в ракурсі шантажу оцього, по суті, такого шантажу нашого е, міністра оборони цивільного, як би мало бути, згідно нового кодексу. Ну він ніби то і є цивільним. Так, ну, так. І, власне, пан Загороднюк, і яким чином він би міг дати посил е, власне, мешканцям того ж таки району Босе в е, Донецьку. Який постраждав тоді ж таки від обстрілів української знаєте, артилерії, і вже боку... доказано, що це була важка артилерія, називалася Піон. Але знаєте, до речі, що теж нагадати і обстріли Мар'їнки, і Маріуполя, і Волновахи, між іншим. Знаєте, це війна, і тут не треба робити когось крайніми. Винні обидві сторони конфлікті. Там святих немає. От і знаєте, я вкотре повторююся. Та що чому міністр власне так багатозначно говорить, так надто політичною мовою, такою, що це навіть не дипломатична мова, бо це просто мова шантажує танці. Можливо, розумію. я думаю, що нинішня влада вони заручні такі ситуації, тобто вони е, чітко не можуть ні виконувати мінські домовленості, але і якийсь свій план, про який розказував Зеленський, що у нього є свій план, вони теж не можуть реалізувати через певний спротив суспільстві. Політикумі, зокрема в радикальному сегменті політику, от але це вже їхня проблема. Вони влада, вони йшли до цієї мети, щоб стати владою і реалізовувати ту чи іншу політику. А якщо вони зараз не можуть забезпечити мир, де блокаду Донбасу, про яку я вже згадував, то тоді навіщо такі заяви там про заморозку конфлікту і тому подібні речі?